Сьома на годинниках – це перші новини на Інтері. Мене звати Ольга Сас. Доброго ранку. На Донецькому напрямку вогневі зіткнення не припиняються по всій лінії фронту. Від околиць Авдіївки до наших опорників у Приазов'ї. Проросійські найманці активно застосовують заборонену Мінськом ствольну артилерію та міномети. Під вогонь гармат 122-го калібру потрапили оборонні укріплення ЗСУ в районі Старогнатівки та Новогнатівки. Не стихає напруга й на Авдіївському плацдармі. На позиціях армійців у районі Кам'янки побувала Ірина Баглай. Ця лінія фронту в районі села Кам'янка неподалік Авдіївки спалахнула. Бійці кажуть, навіть з рахунку збилися, скільки мін розірвалося поруч. Було достатньо, так що читали аж, я не знаю, можна було уста читати. Одночасно із салютами в окупованих містах Горлівка, Ясинувата і Донецьк російські найманці стріляли просто посеред вулиць у небо, кажуть місцеві жителі. Прильоти від 82, ну від всього з того, що заборонено мінськими домовленостями. Як зазвичай, русський мір ставлять позиції мінометні прямо посеред жилих будинків. Танки та артилерію бойовики частково тримають у містах, а решту підігнали майже впритул до лінії зіткнення. Командир показує ліс, де до війни був заповідник. Тепер тут розташовується вбивче озброєння. Залізячі в вигляді танків, САУ, просто там БТРи якісь є, маються, і техніка постійно рухається. Тобто, в принципі, маємо перед собою укрепрайон. Та найважче нашим захисникам відбивати атаки, коли ворог відкриває вогонь з об'єктів соціального значення. Є заборона щодо стрільби на насосну станцію і на Донецьку фільтрувальну станцію, які забезпечують водою населені пункти від Авдіївки і аж по Маріуполь включно. Тобто, у нас трохи зв'язані руки. Під обстріл група найманців укотре спробувала прорватися до позиції українських десантників. Місцевість дозволяє їм підповзати вкрай близько. Тобто вони не скриваються взагалі. Підготовлені. Реально підготовлені люди. Тому що дурочки б так не лізли. Ірина Баглай, Даніель Косаковський, Ігор Щепет. Новини з Донецької області. Телеканал «Інтер». Суд в Гаазі зобов'язав Росію виплатити українським компаніям компенсацію за анексію Криму – 159 мільйонів доларів. В ухвалі Третейського суду йдеться, що Росія відповідальна за порушення прав українських інвесторів, починаючи з березня 2014 року, коли Путін підписав указ про анексію Криму. Позов проти Федерації подавали 18 українських компаній та одна фізична особа. Це рішення стало першим в історії, за яким Москва змушена виплатити компенсацію внаслідок анексії півострова. Судовий розгляд представники Росії проігнорували. Масштабне ДТП сталося напередодні в центрі Запоріжжя. Три людини травмовані, 7 машин розбиті. Аварію спровокував водій позашляховика «Лексус». Він не впорався із керуванням і на великій швидкості протаранив кілька припаркованих на узбіччі іномарок. Машину відкинуло вбік, і та влетіла в «Хюндай», який своєю чергою врізався в автобус. Водія «Хюндай» ушпиталили з переломом хребта. Сам винуватець ДТП не постраждав. За словами очевидців, він був на підпитку. Пізніше результати експертизи показали, вміст алкоголю в крові складав понад 2 проміли. Я розмовляла з ним. Що він говорив? Он не в состоянии разговаривать, он в сильном алкогольном опьянении, поэтому он ничего не мог сказать. Вибух у центрі Львова. Постраждала неповнолітня дівчина. Нині вона у лікарні. Що саме рвонуло і в якому стані потерпіла, дізнавалася Галина Якушко. Усе трапилося в центральній частині міста на вулиці Зерновій. Вибух пролунав у 6 ранку в цьому бістро. За попередніми висновками поліції, вибухнув балон з газом. Причиною вибуху міг стати витік побутового газу. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 270 Кримінального кодексу України. Це порушення вимог законодавства щодо пожежної безпеки. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді обмеження волі терміном до 3 років. На момент вибуху всередині кіоску перебувала 17-річна дівчина. Від вибуху її жбурнуло в стіну, опалило обличчя. У дитини стан середньої важкості, діагноз трус головного мозку, термічний опік 2-го ступеня. Проконсультуюсь сьогодні обов'язково дитину комбостеолог, тобто лікар, який займається проблемами опіками. І
буде отримувати лікування. Лікарі кажуть, постраждала скоро одужає і запевняють, сиді від опіків не залишиться. У лікарні вона пробуде ще кілька днів і повернеться додому. Проте медики зазначили, родина досі не поцікавилася її станом, батька в дівчини немає, а мати, ймовірно, на заробітках за кордоном, розповідають сусіди. У квартирі, де зареєстрована потерпіла, двері ніхто не відчиняє. Там неблагополучна сім'я, не знаю. Неблагополучна сім'я, не знаю. Хорошие очень девочки, близнецы. Ну вот они учились в училище, я все время тут вот их вижу, здоровались, хорошие девочки такие. Що робила дівчина в закладі швидкого харчування, та ще й у вранішній час, достеменно невідомо. Поліцейські не відкидають, що неповнолітня могла там працювати. Далі це питання вивчатимуть соціальні служби. Галина Якушко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер Львів. Кабмін затвердив перелік державних підприємств, які підлягатимуть приватизації у 2018-2020 роках. Першими з молотка пустять 26 великих підприємств, включаючи 5 обленерго, 4 ТЕС, Одеський припортовий завод, Турбоатом та інші. За рахунок приватизації держскарбницю планують поповнити на 21 мільярд гривень. Прем'єр заявив, що уряд уже підготував необхідний пакет законопроєктів з урахуванням європейських стандартів. Я розумію, що є приклад в 90-х роках проведення приватизації. Ну, то ж не була приватизація. То просто за копійки позабирали те, що належало державі. Наше завдання – конкурентно продати те, що не є стратегічним для України. Я хочу наголосити, що стратегічні компанії залишаться в власності держави. А все інше мають прийти ефективні власники, прозоро, і почати модернізацію підприємств, створювати нові робочі місця, виробляти більш якісну продукцію і так далі. На Закарпатті в селі Кольчино стався сильний зсув ґрунту. 20 тисяч кубометрів землі поховали 3 будинки, і порода продовжує повсти. З місця події репортаж Марини Коваль. Була хата, а сталася руїна. І на душі пустота. Під час суву Мар'яни Євдокимової вдома не було. Вранці вона пішла на роботу. В будинку мешкала одна. Земля поховала все її майно та гроші. У сусідів молодого подружжя Глушків під ґрунтом опинилася худоба, котельня та машина. Зруйновано задню частину будинку. Коли почало засипати, Тетяна була вдома із 6-місячним сином, а чоловік буквально за кілька хвилин до того відвіз старшого до школи. Я рада, що ми живі. Що діти живі і ми з чоловіком. Я лише вже учула такий шум, як землетрус якийсь. І у хижі почала тріщати, і вижу, що у хижі почався йти дим. Я вже через вікна виділа, що гора оцеплася. Я швидко дитину на руки взяла і почала вікно виривати. Місцеві кажуть, сув стався через роботу щебеневого кар'єру. Усе добути, що не продалося, робітники зсипали просто на гору, яка й обвалилася на хати. Глина, що не йде у продажу, то вони просто тупо сипали з-під рубілки, з-під того. І постійно там я бачу ескаватор, який він суває, постійно. І хоч мешканці переконують, що на кар'єри роботи йдуть повним ходом, власники запевняють, підприємство простоює, бо немає ліцензії на видобування каменю. Кар'єр от грудня місяця зривно-вибухові роботи не проводимо. Скажіть людям уваги, будьте добрі, кар'єр працює, ми зверталися до вас, не насипайте. У поліції за фактом порушень правил безпеки відкрили кримінальне провадження. Експерти оглянули місце і застерігають – можливий новий СУВ. Хотілося б, щоб ми, можливо, штучно зробили той СУВ, керований, відвести його в бік, для того, щоб не постраждали ці будинки, які житлові, тут проживають люди через дорогу одразу. Доки фахівці думають, як убезпечити інші будинки, власники зруйнованих підраховують збитки. У Мукачівській райадміністрації втрати обіцяють компенсувати. Марина Коваль, Юрій Ковальов, новини, телеканал Інтер, Закарпатська область. Український співак Меловін пройшов до фіналу Євробачення 2018. Напередодні у Лісабоні відбувся другий півфінал. Меловін виступав із піснею «Under the Ladder». Фінал Євробачення відбудеться вже завтра. За перемогу у пісенному конкурсі боротимуться 26 учасників. Представник України виступатиме першим.
Картина мексиканського художника Дієго Рівери стала найдорожчим твором латиноамериканського мистецтва. Полотно з назвою «Суперники» пішло з молотка за 10 мільйонів доларів і побило попередній рекорд, який належав твору Фріди Кало. Її картину «Дві оголені в лісі» раніше продали за 8 мільйонів. Дієго Рівера і Фріда Кало побралися, коли дівчині було 22, а митцеві вже за 40. Утім, аж до смерті Кало вони залишалися разом, проживши в шлюбі 25 років. Свіжу порцію новин чекайте уже о 8:00. Побачимося.